Перед матчем голова наглядової ради муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Сергій Кантор вручив пам'ятну іменну футболку нападнику «Корабелів» Владиславу Войцеховському, якого Федерація футболу України визнала найкращим гравцем 26-го туру першої ліги. На 10-й хвилині отримав пошкодження капітан господарів Андрій Ковальов. Через 5 хвилин півзахисника замінив колега за амплуа Євген Зарічнюк. Через 4 хвилини сталося перше у матчі взяття воріт. Артем Радченко віддав на правий фланг Роману Попову. Віцекапітан виконав пас у розріз на хід Євгену Зарічнюку. Просто півзахисника на Владислава Войцеховського. Форвард Миколаєва розвернувся і ударом гострого кута переграв голкіпера Волині Богдана Когута. На 38-й хвилині було небезпечно біля воріт миколаївців. Півзахисник гостей Денис Кожанов головою відкинув м'яч під удар Сіявашу Хагназарі, але удар іранського півзахисника заблокували. До першого тайму арбітер через кілька затримок додав 3 хвилини. На 2-й хвилині півзахисник гостей Денис Кожанов віддав пас на вінгера Младена Бартуловича, проти якого порушив правила захисник «Корабелів» Дмитро Сартина. Ужгорський арбітер Вадим Запрутняк одразу вказав на точку. 11-метровий реалізував Денис Кожанов. 1-1.